Гурт «Леля» із міста Кременець. У його складі 6 талановитих мисткинь, які власноруч створюють ляльки. Мета їхнього гурту – щороку в День лялькаря презентувати новий проєкт. Один з них сьогодні презентували в Тернопільському краєзнавчому музеї з назвою «Лялькоміфи». Жінки кажуть, він про давні міфи та легенди, про персонажів української міфології очима лялькарок. Ляльковий світ – це зовсім інший. Це ти поринаєш просто в паралельний світ, як в іншому житті. Це взагалі надзвичайно цікаво виготовляти це все, шукати. Для того, щоб зробити якийсь образ, який ти хочеш, треба відняти масу літератури. Треба передивитися безлість фото, чи це стосується якихось старовинних, чи це стосується якогось сюжетного до авторської роботи, перечитати літературу. А скільки працювати з матеріалами, скільки, як відчувати цей матеріал? Шість майстринь представили на виставці шість унікальних ляльок. Леля – богиня весни, донька – богині краси, любові і родючості Лади. Яблуниця – лісова мавка, яка мешкає у яблуні. Лада – богиня злагоди, любові, гармонії, світового порядку і благополуччя. Мокош – богиня родючості та врожаю, милосердя та долі, шлюбу, покровителька вагітних. Дрімка – добрий, вечірній і нічний дух. Берегиня – у давній слов'янській релігії мати всього живого, первісне божество, велика богиня родючості, природи та добра, богиня захисту людини від всякого зла, особливо маленьких дітей. Практично всі роботи, що в нас тут представлені, не тільки проектні, вони є в єдиному екземплярі, тому що ляльки не виготовляються на мас-пошив, кожна робота є індивідуальною, і повторити таку роботу неможливо. Принаймні, я можу відповідати за свої роботи, тому що я ляльки ліплю власноруч, це не молди, личка я виготовляю самостійно, ручки, ножки, все, і повторити неможливо. Окрім цього, мистецький гурт «Свій талант» намагається використовувати і у корисних цілях. Мисткині відправляють на аукціон свої роботи, а зароблені кошти переказують на потреби ЗСУ. Виставку ляльок кременецьких майстринь можна переглянути у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї до кінця червня.